Різдвяний піст має декілька назв. Одна з них – Чотиридесятниця, бо триває 40 днів. Інша – Пилипівка, бо починається через день після Дня пам'яті святого апостола Пилипа. У цей період варто утриматися від цілого ряду продуктів – м'яса, молока, яєць, сиру, вершкового масла, в деякі дні – від риби. Також під час посту в церкві не проводять обряди хрещення та вінчання. Втім, в порівнянні з Великим постом різдвяний не строгий. Кожен піст по своїй сутності – це є комплексне поняття, яке вміщає в себе не тільки відмову від їжі, тому що якщо я тільки відмовляюся від споживання страв, не розуміючи поза тим якоїсь такої духовної складової, не вбачаючи її, не намагаючись щось змінити в своєму духовному житті, тоді піст для мене є, знаєте, кажуть, свого роду, ну, можна сказати, дієтою. Тому людина, яка хоче дійсно з великою такою, знаєте, старанністю і з великою користю пережити піст, повинна направду зосередитись і прийти до сповіді, і приймати святе причастя, і у храмі брати участь в богослужіннях, старанно сповняти своє молитовне правило. Тернополянка Надія каже, строго дотримуватися посту вдається не завжди. Втім, пояснює, для неї піст дещо більше, аніж просто обмеження у їжі. Піст є прощенням всіх гріхів, піст є очищенням душі, піст є щось таке величне, що заставляє людину призадуматися. Ну, можливо, не завжди, щоб не бути багатослівною, але стараємося постити. Обмежуємо в продуктах, ну, правду кажучи, не весь піст, от, хоча б перший тиждень, ну і, звичайно, що молимося. Дівчина Олександра теж переконана, піст – період, коли потрібно більше уваги приділяти своїй душі. Перш за все, це духовний піст. Чи притримуюсь такого, як, чи обмежую себе в їжі, не завжди. Я рахую, що людина повинна духу, душею і серцем постити. Це сам насамперед. Посту можуть дотримуватися не всі. Обмежувати себе у їжі не рекомендують вагітним і жінкам, які годують немовлят, літнім і хворим людям, а також дітям. Анастасія Чичко, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.